Перед вами традиційна українська страва – борщ. Авторство шеф-кухаря Богдана Маслюка. Налітай! Те, що від нього нудить, це теж традиція. Тім, а чого ти не їсти? А я люблю їсти, коли на мене ніхто не дивиться. А що, коли ніхто на тебе не дивиться, так смачніше? Так легше вилити в унітаз. Тю, так а що ж ви всі мовчите? Це ж неможливо їсти. Я ж про сметанку забув. Зараз виправимо. Я так подумав, на вечері вам ще й галушки зроблю. Слухайте, а давайте я приготувати вечеря. Хороша ідея. Ти що, знаєш рецепт галушок? Ні, я приготувати індійська страва. Звучить непогано. Це у нас прям день національної кухні виходить. Хеллоуін, туристи! Як справи? Чим порадуєте? Може, щось зламали? Або десь накосячили? Ну? Все чудово. Ось привчаю іноземців до національної кухні. Скуштуйте. Ой. Джаганат сьогодні буде готувати страви з індійської кухні. Так що ось такий у нас культурний обмін. Та що я борщ ніколи не їла? Я краще ввечері зайду, коли будуть індійські страви. Боже, як так можна борщ зіпсувати? Зразу видно, наша команда нічого в кулінарії не шарить. Ну, налітай, налітай. Ти давно носки стирав? Сьогодні чисто одягнув. Блін, напевне, щось під кроваттю здохло. Нічого там не здохло. Тоді що так бздить? Класні духи. Тільки на люди сьогодні краще не виходь. Це не духи, Бодік. Це спеціальні феромони, від яких жінки тебе хочуть. А нащо так багато? Хочеш, щоб вона запах через стінку почуяла? Просто вчора вони не спрацювали. Я сидів поруч, а вона за весь вечір ні разу на мене не глянула. Ти дивись, не переборщи, а то ввечері команда зайде. А у неї на все гарний нюх. Що сталося? Він був прямо у мене в кімнаті. Я вибіг, а він одразу за мною. Грабіжник! Ага, таракан. Кровові залишки мужності. Треба було так кричати. Мен він був дуже великим. Так, приблизно 3 літри дрібного шрифту. Хоч і знущитись над Оббі. Те, що не з'явились таргани, насправді не дуже приємно. Сонечко, дивись, можеш сьогодні заночувати у нас? Там тарганів точно немає. А можна я у вас заночую? Так, стоп! Без паніки. За справу береться Богдан Маслюк. А це значить, що ми швидко виживемо тарганів з нашого блоку. Джаганат,
Дуже тобі дякую, що ти погодився допомогти нашій благодійній організації доглянути цього маленького песика, поки немає місця в приюті. Знаєш, як кажуть у нас в Україні, собака – це друг людини. О, у нас в Індії казати те ж саме. Я любити собак, тож все буде добре. Так, Джо. Цікаво, що значить джаганат? Може, дурачок? Чуєш? А що ти робиш? Плануєш нашим малим ставити імені гірчичники? Ні, це банки, щоб збирати тарганів. Таким чином ми перетворимо процес знищення шкідників на цікаву гру. Я вже бачу ім'я фаворита. Ого. Краще б допоміг, ніж оце третій раз за день духами обливатись. Просто хочу, щоб точно спрацювало. Да. Раніше, щоб звабити жінку, тобі вистачало двіром коли. Мені здається, що загальна кімната занадто велика, і феромони розсіюються. Тю, так запроси її в кімнату поменше. Точняк! Дивись. Значить, я заходжу до Емілії в кімнату. Ти заходиш за мною. Я. І кажеш, що робиш у загальній кімнаті дезінфекцію. Ага. І що з кімнати виходити не можна. Категорично заборонено. Заборонено. Домовились? Ага. А чим я буду робити дезінфекцію? Та ти не будеш її робити. Не буду? Ні. Ага. Головне, що я залишусь з Емілією в кімнаті один на один. В маленькій кімнаті. І феромони тоді точно подіють. Чуєш, Тім? А може на всяк випадок візьми двіром коли? Я осліп! А ні, бачу. Увага! У нашому дружньому блоці з'явились непрохані гості. Таргани. І від них треба здихатись якнайшвидше. Тому вже сьогодні ввечері ми проведемо конкурс «Найкращий винищувач». Розбирайте ваші банки. А не краще буде, якщо це хтось один зробить? Так, наприклад, ти. Один в полі не воїн. Хоча я, звичайно, також буду знищувати наших вусатих друзів. Добре, я оголошую конкурс. Хто назбирає найбільше тарганів, отримає безкоштовно мій унікальний рецепт українських галушок. Вони ж смачні. Так, Джа, привіт. Обі, я забутий вдома список покупок для вечері. Можеш продиктувати? Він на столі. Так. Рис. Приправа карі. Шафран. Це що, буде якесь вегетаріанське блюдо? Ні, м'ясо в мене вже є. Не буду казати, ввечері сам... Все побачите. Це сюрприз. Ніфіга собі сюрприз! Так, такої смакоти. Ти ще не їв. Ну, все, бувай, поки привіт. М'ясо в нього вже є. Оу, щіт. Маленька, за що він тебе так? Емілія, пам'ятаєш, ти казала, що тобі потрібно перевстановити Windows? А це що? Увага, я проводжу... хімічну травню тарганів. Не виходьте із вашої кімнати мінімум 3 години. О, Тім! І ти тут? Побудь, будь ласка, в кімнаті Емілії. В загальну кімнату виходити не можна. Взагалі, ніколи. А якщо у мене пов'язка, то я можу виходити? Ні, не можна, бо я ще буду
оброблювати підлогу спеціальним засобом. Дуже шкідливим. А як же ти сам там будеш ходити? Я після цього викину свої кросівки. З тебе нові кросівки. Ох, вже ці таргани. Це те є і хороша новина. В тебе є цілих 3 години, щоб перевстановити Windows. Ага. О, а ти вже вечерю готуєш, так? Нарешті поїсти смачної їжі, а не те гидке, що Богдан готує. Слухай, так а що саме за страва буде? Просто я не все їм. Те, що приготую я, тобі точно сподобатись. Послухай, чувак, я маю знати, що я буду їсти. Повір, це смачніше за твої чіпси. Чого ти є нервовий? Джа, я просто у нас в кімнаті собаку бачив. А, не переживай, вона ненадовго. А скоро вона тобі не буде заважати. Сонечко, а чому ти сидиш у пов'язці? Я ж, здається, абсолютно здоровий. Та ні, це я застудилась. Я боюсь заразити інших. Знімай! Мене ніяка бацила не візьме. Як то кажуть, зараза до зарази не липне. Та ні, я боюсь, що ти захворієш через мене. Крикітко, у мене суперімунітет. Я живу з Богданом в одній кімнаті і досі не підхопив ожиріння. Взагалі-то ожиріння не передається повітряно-крапленим шляхом. Сонце, це був жарт. Дивись, ти коли лягаєш спати, знімаєш пов'язку? Так. Ну от, а це значить, що бацили вже давно по всій кімнаті. Блін, ти правий. Треба відкрити вікно і провітрити кімнату. Кладемо наживку в банку. Поливаємо стінки банки олійкою. Таргани лізуть на наживку і вуаля! Вибратись уже не можуть. Я вже тричі сказала, що мені пофіг. Чуваки, біда! Джаганат готує нам на вечерю собаку. Та ну. Собаки зараз дорогі. Послухайте, у нас в кімнаті собака. Ну нічого, я 4 роки в одній кімнаті із кобілем живу. От мене, до речі, одна собака тільки що втекла. Ану вилазь, козел, свиня ти така! Я цих тараканів як тільки не називаю. Богдан, послухай, я серйозно. Джаганат сказав, що вже купив м'ясо на вечерю. Потім я заходжу в кімнату, а там собака. Стоподняк, сьогодні будемо жарити собачатину. Може, собака не така гидка, як той ранковий борщ? Що? Що ти сказала про мій борщ? Богдан, послухай, я серйозно. Серйозно? Ну добре, я з ним поговорю. Дякую. Собачатина. Курка має вийти смачна. Джаганат. Дякую тобі за ідею приготувати вечерю для всіх, але вже не потрібно. Я сам все зроблю. Але ж я вже... Ага, молодець, іди вон краще із тарганами розберись. А готувати нікого не треба. Це тобі не Індія. Чому Індія? Тому що в Україні таке їсти неприпустимо. Як це? Боже мій, ну хіба тобі її не жалко? Це ж жива істота. Я думав, ви таке їсте. Та як їх можна їсти? Мене он в сині з дитинства жучка була. Так вона ж майже як член сім'ї стала. Жучка? Ви що, їм ще й імена даєте? Звичайно! 15 років з нами жила. Так довго не жити. Якщо їх готувати на вечерю, то звичайно не жити.
Ну, а що мені з нею зробити? Собакам віддати? Що? Відпусти її на вулицю, маньяк! Емілія, а можеш, будь ласка, закрити вікно, а то вже холодно стало. А це що? Це нагадування, що пройшло 2 години. Час змінити пов'язку. О, треба змінити пов'язку, а нової нема. Доведеться просто її скинути. Нова пов'язка в столі. Яка ти молодчинка. Все продумала. Слухай, а давай ти закриєш вікно, а я подам тобі пов'язку. Значить так, ідеш в свою кімнату і крадеш собаку. Зрозумів? А я тебе прикрию. Тобі туди не можна. Я зробив дезінфекцію від тарганів. Так що поки що не заходь. Тримай. Якийсь дивний запах. Ти їх відчуваєш? Ні, ми ж тільки провітрили. Ще просто немає чим дихати. Хто там? Нічого собі, таргани розбушувались від дихлофосу. Що ти тут робиш? Як що, приводжу її до тями. А чого це він на шухері, ти в дівочій кімнаті, а Емілія в відключці? Вона просто втратила свідомість. Кім хотів звабити Емілію і переборщив з феромонами. Придурок. Це для того, щоб всі знали, коли до них наближається мачо. Ну що, ти викрав собаку? Його там не було. Він, походу, вже... Ріп. Обі, ти не бачите, де ділася собака? Ти подиви, він ще й знущається. От козел! Що? Що-що? В Україні собак не їдять. У нас в Індії теж собак не їдять. Тоді ти подвійний козел! Вона з університетського приюту. Офігеть! Вони що, твої поставщики? Собакоїд! Вони віддали мені собаку, поки звільниться місце в приюті. А от тільки що подзвонили, що потрібно повернути, а його нема. Понятно, що немає. Ти ж його чик-чик і в кастрюлю. Собака на дворі. Що? Ну я чула вашу розмову і випустила собаку на двір. Що ти нам нічого не сказала? Хотіла поржати з вас, коли Джа винесе вечерю. А хто це у нас такий свіженький? Тім, вибачили від тебе все, що воняє. Чуєте, а чи це там шампунь з екстрактом лаванди? Візьмеш, уб'ю! А для ламкого та жирного волосся? Це мій, можеш брати. Ой, дуже смішно! Ну, що сидимо, Інтернешнл? Наготували смакоти для вашої улюбленої команди? Улюбленої? Це для кого? А ти що, знаєш в гуртожитку іншу команду? Ну, і де ж ваші екзотичні страви? Ось вони. Вибачте, що? Смачного. А що, нічого? Смачно? Що? Це не індійська страва? Ха-ха-ха!
За. Мушу визнати, готуєш ти непогано. Тільки наступного разу обов'язково оголошую, яку тварину ти збираєшся смажити. Чого вона постійно за мною ходить? Ні на крок не відстає. Ну, хоч на когось твої феромони подіяли. Піду ще раз помиєш. Туди не можна. Там команда досі перевіряє на міцність унітаз. А може не треба? Давай, давай. Якщо не з'їси, я борщ Маслюка принесу. Влаштували вони тут вечір індійської кухні.